Вітаю! Пропонуємо вашій увазі випуск новин. З нього ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах Лиманщини. З вами Наталія Привалова. Вже вдруге протягом цього літа діти Визирської громади вирушили на захопливу подорож на відпочинок біля моря. Цього разу до сусідньої Коблевської громади, а саме до курортного села Рибаківка. Керівництво Визирської громади та відділу освіти, молоді та спорту проводжали малечу на автобус. Напевне, кожен з наших глядачів погодиться з тим, що увага та любов, яку приділятимуть підростаючому поколінню у будь-якій громаді, повернеться сторицею. Це дуже добре розуміють у Визирській ОТГ. Тому питаннями розвитку молоді сільська рада при сприянні її депутатів від команди розвитку переймається протягом всього року. Ну а влітку керівництво громади вирішило надати юним жителям населених пунктів Визирської ОТГ можливість чудово відпочити на березі Чорного моря у сусідній Коблевській громаді, в курортному селі Рибаківка. Тим більш, що і погода цьому цілком сприятиме. При составленні бюджету Визирської громади було пунктом записано оздоровлення наших діток всієї громади наших школ. Да. І ця програма була записана, і ми виділили на це діло гроші, які день може хто відпочиває при школах, і зробили два етапи відправлення дітей в лагеря відпочинку. Перше було відправлення на Хаджибей, їздили дітки наші, відпочивали, дуже подобалося. А зараз ми відправляємо дітей в Рибаковку, теж відпочивати на берег моря. По програмі у нас це там дуже хороший лагер, стоїмость путівки 15 тисяч. Діти з різних сіл Визирської громади були у приємному очікуванні. Багато хто з них поділився своїми сподіваннями. Серед них Валерія з кордону та Маріанна з Калинівки. Я в перший раз виїжджаю в такий великий табір з ночівлею. Думаю, що побачу море емоцій і в перший раз їду на море. Зараз є невеличке хвилювання, але очікую, що ми добре відпочинемо і купу емоцій наберемо. У кожного з молодих людей є певне розуміння гарного відпочинку. Перелічують ознаки якісного дозвілля Діана, жителька Визирки, та Євангеліна з Любополя. Що очікуєте від такої поїздки? Много емоцій, настроєння хороших, різних воспоминань хороших, друзів знайти. Що потрібно для того, аби гарно відпочити? Треба для дітей гарний настрій, відпочинок, ігри. Далі вже у автобусі Визирський сільський голова Валерій Стоїлаки звернувся до хлопця та дівчат з проханням бути на відпочинку уважними та відповідальними. Я вам всім хочу пожелати хорошого відпочинку. Говорять, що сонце, воздух і вода – це найкращі друзі. Найголовніше, щоб ви там були дисципліновані, слухались, тому що море требує дуже великого уваги. Ну а далі була дорога з мальовничими краєвидами до самого узбережжя в селі Рибаківка Коблевської громади. Там нашу молодь зустріли уважні працівники спортивного дитячого оздоровчого табору «Морська хвиля» та відразу провели до затишних кімнат, аби вони мали змогу залишити речі та зручно влаштуватися. Для розміщення старших за віком підготували окремий корпус. Докладніше про умови перебування дітей розповіла педагог-організатор Ольга Баринова. Корпус трьохетажний, на першому і второму етажі знаходяться холи для кружкової отрядної роботи. У нас блочна система в цьому корпусі. Заходимо в блок, дві кімнати. Одна 4 чоловіка і свій санузел, одна 6 чоловік і свій санузел. Таких блоків у нас 4. Директорка табору «Морська хвиля» Тетяна Сущенко розповіла про те, як саме будуть відпочивати діти Визирської громади у цьому оздоровчому закладі. Наша команда працює багато років по оздоровленню. Працюємо в оздоровленні більше 25 років. Що включає наша послуга? Це, по-перше, комфортне розміщення, гарне харчування, це увага з боку наших педагогів молодих, які будуть кожного часу, кожен день спілкуватися з дітьми. Наша авторська програма, яка працює в таборі, наше море, яке поруч з табором, табор знаходиться прямо на першій лінії, і у дітей є можливість багато часу віддати іменно оздоровленні. До уваги дітей – різноманітні розваги, спортивні ігри, заняття аквагімнастикою, чисельні розвивальні гуртки. До речі, такий відпочинок триватиме 21 день. Юних визирчан до місця розташування табору разом з педагогами супроводжувала начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільської ради Валентина Харламбова. Взагалі, за рахунок місцевого бюджету направлено 90 дітей із різних куточків нашої громади, абсолютно з кожного Старостинського округу. Це категорія соціальна, незахищені діти, перш за все, і категорія обдарованих дітей, а також працівників соціальної сфери села.
Валентина Харламбова впевнена в тому, що діти тут гарно відпочинуть та повернуться у рідну громаду з новими силами та бажанням старанно навчатися у школі. У селі Дмитрівка Визирської громади нещодавно постелили нове дорожнє покриття по центральній вулиці села. Для маленького Діми, жителя Дмитрівки Визирської ОТГ, така велика кількість дорожньо-будівельних машин на вулиці рідного села – явище всесвітнього масштабу. Його батько Віталій, який спеціально привів синочка показати, як ці машини кладуть асфальт, зізнався, сам з цікавістю дивиться, як завдяки новим технологіям за кілька годин можна побудувати дорогу, на яку тут чекали кілька десятків років. Сейчас здесь центральный въезд в село, это очень большой показатель для нас и удобно. Тем более здесь школа у нас рядом, все это будет очень хорошо. 410 метрів дороги довжиною і 6 метрів завширшки при товщині асфальтового покриття у 6 сантиметрів техніка компанії «Югстрой Компані» побудує за 4-5 годин, розповідає дорожній майстер Артур Амірханян. Зараз все техніка робить, зараз люди тільки потрібні для того, щоб там десь щось піднести, підкинути, а так в основному, ви ж бачите, все робить асфальтоукладчик. Артур Амірханян попередив старосту Дмитрівського старостинського округу Володимира Жердецького про те, що в літню спеку асфальтове покриття буде застигати довше, тому необхідно тимчасово захистити цю ділянку дороги від проїзду автомобілів, особливо великовантажних. Тут розраховано на такі, на середні, на легкові машини, на автобуси, ніяк не на зерновози. Сам Володимир Жердецький розповів, що даний відрізок дороги для ремонту першорядної важливості вибрали не випадково, бо вона об'єднує 4 населені пункти. Дмитрівка, Бутівка, Ранжеве і Любополь. Маршрут Доброслав, Любополь і велика маса людей користуються даною дорогою. Тому на зустрічі із кандидатом на посаду сільського голови Сайлаки Валерій Володимировичем населенням був даний наказ, що в першу чергу відремонтувати цю частину дороги – переулок Шкільний та Центральний. За поточний рік у селі Дмитрівка вже проведені такі роботи з благоустрою. Капітальний ремонт покрівлі місцевої школи, ремонт вуличного освітлення по провулку Шкільний та озеленення вулиць. У дитячому садочку села Красносілка у вихованні діточок використовують сучасні методики навчання. Як саме тут займаються дітки, дізнавалася наша знімальна група. Діти – це квіти життя. І який букет ми отримаємо в майбутньому, залежить від дій дорослих саме сьогодні. В Красносільській об'єднаній громаді це добре розуміють. Тому умови для навчання дітей тут намагаються зробити, як то кажуть, на європейському рівні. Ми відвідали дитячий садочок «Калинка» у селі Красносілка і переконалися у тому, як тут дбають про підростаюче покоління. Він функціонує ще з 2005 року. У нас є три вікові групи – це молодша група, це середня і це старша група. Ще у нас є група короткривалого перебування – це дітки, які йдуть до школи. Дитячий садочок розрахований на 98 діточок. Місцева влада завжди піклується про підростаюче покоління, тому у 2017 році тут було зроблено сучасний капітальний ремонт за кошти бюджету Красносільської громади. Сьогодні в цьому закладі не тільки створені гідні умови перебування маленьких жителів громади, а й що найголовніше, велика увага тут приділяється розвитку дітей. Продовжує Ганна Івахненко, заступник директора Красносільського закладу дошкільної освіти «Калинка». Виховання дітей направлено на розвиток самостійності, розвиваючий простір самостійності дітей в їхньому подальшому житті. Під час навчання використовуються різноманітні методики, впроваджуються інноваційні технології. Наприклад, в молодшій групі в інтерактивній формі розповідають казки, що дуже зацікавлює діточок. Посадив дід рібку, ось яка виросла рібка, велика-превелика. Дід хотів зірвати рібку, тягне-потягне, а витягнути може чи ні? Ні. Позвав дід кого? Подивіться, тут є. Кого позвав дід? Бабку. Бабку, добре. Дід за рібку, баба за дідку, тягнуть-потягнуть, а витягнути не можуть. Влітку, коли дуже на вулиці жарко, ми любимо грати в театр.
театр «Тіньовий». Ось ми тільки що показали вам казку про Рібку. І театр пальчиковий. Діти дуже люблять одягати на пальчики різних звірюшек і розказувати казки. Також вихователі використовують у своїй роботі так звану мнемотехніку, яка направлена на розвиток комунікабельності та словникового запасу. Мнемотехніка – це картинки, по яким дітки вчать віршики, казочки, вони дивляться і починають розмовляти більш активно. Середні групи ми будемо переходити на більш сложне мнемосмужки. Тобто там три картинки в цій смужці, і дитина повинна розповісти чи віршик, чи оповідання якесь. В старшій групі вже йде мнемотаблиця. Це більш сложно, там багато картинок, і діти розповідають. На кінці року вони вже не тільки дивляться на готові картинки, вони повинні вже по віршу намалювати в кожному картинці якийсь малюнок. Як дитина думає, бачить той віршик, який він буде розповідати. Вихователі тут також постійно займаються саморозвитком. Вони беруть участь у різноманітних заходах, курсах з підвищення кваліфікації і разом з цим впроваджують свої нові знання у процесі виховання діточок. На цьому наш випуск завершено. Творча команда телерадіокомпанії ТІС-ТВ бажає миру і добра в кожному домі, щастя і гараздів в кожній родині, гармонії і любові в кожному серці. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.